Херсонка Любов Халявко живе у Томашівському дитячому садочку «Сонечко» з дочкою та трьома онуками. Каже, 70 років прожила в Херсоні і вже рік на Хмельниччині. Під російською окупацією жінка була 9 місяців. Сиділи вдома до останнього. І стріляло, і кидало, і діти в підвалах сиділи. Я це думала, що це так буде, все обійдеться. Ну, я теж останню хвилину, просто внучок сильно менше спугався. То вже дочка зібралася і виїхали. А я пішла до сестри пожити, бо я залишилася одна. Жінка розповідає, згодом російська ракета потрапила у дім сестри, внаслідок чого Любов отримала осколкове поранення ноги. Евакуаційний потяг привіз її на Хмельниччину. А тут нас прийняли гарно, все хорошо, ну, хочеться додому. Зараз я хочу поїхати на Новий рік додому, бо вже дуже скучила. Сліз не можна говорити. Всі в надіжді, в большій надіжді, що наші хлопці прорвуться. Тяжело казати. Від початку широкомасштабної війни село Томашівка дало прихисток 70-кам внутрішньопереміщеним особам. За словами Сергія Коляновського, старости села, 51 людина – це мешканці Херсона, які приїхали на Хмельниччину евакуаційними потягами. Колись це називався дитячий садочок «Сонечко», а зараз це вже по всіх документах проходить як місце комплексного проживання. Живемо вже як одна сім'я, бо це вже не малий срок, вже рік. Слава Богу, вже всі притерлися. Сьогодні тут людям роблять ремонт з метою покращення проживання умов. Херсонка Наталія Лісовол проживає у прихистку 8 місяців. Про умови розповідає так. Койка є, криша є, помитися є, де постирати теж є. Ну, звісно, хотілося б і краще, ну, і спасибо за це. Харчуємося самі. То одразу столова нас кормила, тепер самі. Наталія говорить, з рідного міста евакуювалась разом з сім'єю сестри. Згодом ті повернулися в Херсон, а вона залишилась. Говорить, через бомбардування російськими військами родина змушена жити у підвалі. Найбільше жінка сумує за сином. Син поїхав до батька перед війною, і так він там і залишився, вони виїхали. Вже 2 роки сина не бачу, почти. Додому хочу і сина хочу обняти, побачити. Пенсіонерка Франя мешкає у Сонечку понад рік. Каже, дня не було, щоб не думала про дім. Одного разу вирішила таки повернутися в Херсон. От я жила, думала, плакала. І я вирішила осінню, десь в октябрі, поїхати домой. Хоч поползти пішком, ползком, но поїхати домой. Побити в своїй квартирі, полежати на своєму дивані, ну все, своєго коснутися. Поїхала я. Херсон зустрів її вибухами, розповідає Франя. Вдома пожила місяць. Повернутися назад у Сонечко вирішила після того, як російська ракета потрапила в її будинок, зруйнувавши 3 під'їзди. Жінка дивом вціліла. Я не знаю, як ми виживемо там, як і далі буде. З лівого берега нас місяць. Каби, пілотники, гранати різні, міномети, гради. Все, яке є оружие, все б'ють по Херсону. Очень ждуть Україну, очень ждуть нашу. Я ніколи не могла подумати, що я буду переживати 77 год війну. Від листопада минулого року Хмельниччина прийняла 220 евакуаційних потягів з Херсону, розповідає перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Станом на сьогодні це близько 6,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб з Херсонської області. На Хмельниччині облаштовано і офіційно зареєстровано 55 таких місць компактного проживання, де може перебувати велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Зараз також приходять потяги з Херсону, відбувається регулярне прийняття бажаючих переміститись на Хмельниччину. Зі слів Сергія Тюріна, від початку повномасштабної війни область прийняла близько 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Наразі проживає близько 75 тисяч вимушених переселенців. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.